36-річний мешканець села Заболотя вирощував і збував канабіс. Це встановили правоохоронці, які із вересня документували його злочинну діяльність. За місцем проживання зловмисника слідчі раднівського відділення поліції спільно із кінологами провели обшук. Під час якого виявили та вилучили насіння рослин коноплі, речовину канабіс, грошові кошти, пристрій для куріння та мобільний телефон. Самого ж наркозбувача поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури йому буде оголошена підозра та обрано запобіжний захід.